І знову всім доброго ранку. Повертаємось у нашу ранкову студію, і ми намагаємося завжди бути в центрі, завжди говорити про те, що цікавить вас. А зараз всі обговорювали вихід на роботу там після цей олів'єний період. А потім ми говорили про те, як живуть зірки, але більш за все ми обговорюємо саме ковід-сертифікати і вакцинацію. Чи доречна вона, якою вона має бути? І хочемо сказати, що зараз в Україні скорочують дію ковід-сертифікату. Щоб ви не лякалися, ми сьогодні будемо з цим розбиратися. І як виявляється, що не одні ми такі зробили це. Про це поговоримо сьогодні з Марією Каркевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації та цифровізації. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю. Як нам вчора казали, ви вакциновані? Тричі. Тричі, ого. Тричі. Слухайте, ну тоді у нас буде сьогодні питання і по третій вакцині. Давайте розпочнемо з того, що скорочується цей термін дії ковід-сертифікату. Будемо говорити про це так, бо всі люди зробили вакцину і розуміють, ну якби рік, я убезпечений, все добре. Потім трішечки ще відбулося скорочення, потім ще. Чи можемо ми поговорити, наскільки зараз скоротився і чому так сталося? Тут найперше треба сказати, що Україна є членом довірчої мережі країн Європейського Союзу, і, власне, Україна була однією з перших країн поза межами ЄС, хто війшов до довірчої мережі. Відповідно, це мережа, яка визнає ковід-сертифікати, і за допомогою цих інструментів людина може безпечно подорожувати до інших країн. Тому всі рішення, які в нас приймаються, власне, вони є відповідності до тих рішень, які приймаються Єврокомісією. В нас донедавна термін дії зеленого ковід-сертифікату, тобто документа на 2 дози вакцини був 1 рік. Єврокомісія прийняла рішення про скорочення такого терміну до 270 днів. Відповідно, так само Україна, слідуючи за рішенням Єврокомісії, імплементувала його на рівні уряду, і так само було скорочено термін дії документа. А тут важливо зазначити, що ми чекаємо публікації постанови, і з цього моменту рішення набере юридичної чинності. А чи пояснюють, чому так сталося? А власне, це пов'язано в тому числі із початком введення бустерної дози і бустерними щепленнями. Це одна із причин, так? Так. А жовтий сертифікат, є в нього скорочення події чи 28 днів і все, до побачення? 30 днів. Так і залишається, як і було раніше, поки що без змін все. А скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що ми підпорядковуємося країнам ЄС, а в яких країнах також відбувся цей скорочення терміну дії ковід-сертифікату зеленого? Власне, до довірчої мережі входять переважно країни ЄС, але не тільки. Так само є і інші країни і Азії, які входять так само до довірчої мережі. Це 60 країн, і в них так само, як і у нас, відбулося скорочення терміну дії документа. Це важливо, тому що людина, наприклад, коли би їхала за кордон, а в неї би був довший термін, все одно за кордоном цей документ би не визнали. І відповідно людини були б певні проблеми з подорожами. А якщо, наприклад, у мене закінчується термін дії перших 2 доз, тобто у мене був зелений сертифікат, пройшло півроку, ну, мав би бути рік, пройшло півроку, він автоматично зникає чи ні? Він не зникає, але там зазначено термін дії документа. Крім того, при перевірці, при перетині кордону здійснюється перевірка, у вас буде документ визнаний нечинним. А якщо я зробив вже бустерну дозу, це буде як продовження на півроку, чи треба робити знову 3 дози? А якщо ви робите бустерне щеплення, у вас появляється можливість згенерувати новий документ на 3-ю вакцину, і він буде дійсним ще 270 днів з моменту 3-го щеплення саме. А от саме бустерна доза, вона потім наскільки дає змогу ще ось подовжити цей термін дії сертифікату? Власне, 270 днів ще з моменту 3-го щеплення. Ага. А може бути потім, що потрібно буде ще одну робити, щоб подовжувати також? Це все буде залежати від тих клінічних досліджень і рішень, і рекомендацій, які є на рівні ВОЗу, тому що ми орієнтуємося на світові тенденції, світові дослідження. А скажіть, будь ласка, якщо зараз так змінюється термін дії ковід-сертифікату, чи змінюється також термін дії, ось, наприклад, те, що я знаю, люди, які перехворіли там на запалення легенів або бронхіт, вони мали потім якби можливість ось цього довідки з лікарні про те, що вони перехворіли, і от є термін, протягом якого там 2 тижні чи місяць, що вони не можуть робити щеплення, а потім тільки можна вже робити вакцинацію. Чи тут моменти змінилися? Власне, на рівні клінічних критерій є визначені певні протипокази, коли не рекомендується в певний період робити щеплення. Зокрема, це якраз є довідка про протипокази, яку ви говорите. Але разом із тим рекомендується, наприклад, після одужання, після COVID-19 щеплюватись на 28-й день і, власне, отримати свою дозу вакцини. А якщо у нас іде, ми тільки вакцинувалися першою дозою, одразу захворіли,
І відповідно 28 днів. Ну там, наприклад, ми вакцинувалися перший раз, пройшло там 21 день, ми захворіли. Таке реально, тому що вакцина захищає лише від того, щоб ми принесли це простіше. Далі ми захворіли, відповідно, 14 днів. І чи не згорить наша перша доза? У вас перша доза буде діяти 30 днів, це жовтий сертифікат. Потім, коли ви захворіли, у вас є підстава, якщо були клінічні критерії і внесені дані до електронної системи охорони здоров'я, у вас є можливість отримати сертифікат про одужання від COVID-19 після перенесеної хвороби. Але потім ми ще ж будемо вакцинуватися другий раз. Чи це буде зелений сертифікат, чи потрібно знову буде два рази? Ні, якщо ви вакцинувались другий раз, у вас появиться зелений сертифікат. А от питання, ну, ми говоримо якось про вакцинацію, я думаю про дорослих людей. Але ж зараз почалася вакцинація і дітей, ну, років там від 12, від 15, якщо не помиляюся. А в їхньому випадку все працює так само, чи є якісь виключення? Ну, власне, якщо неповнолітня дитина хоче вакцинуватися, має бути так само згода батьків, але загалом алгоритм той самий і отримання сертифікату так само ті самі підстави. Якщо дитина щеплена, в неї є можливість згенерувати документ. А ось питання тоді такого характеру. Якщо люди, от вони там були націлені на дві вакцинації, вони їх зробили, мають сертифікат, і вони не готові до бустерної вакцини. Чи можуть вони не робити її, і, ну, якщо не подорожувати за межами країни, а спокійно собі жити, пересуватися з тим ковід-сертифікатом, який, ну, був раніше у них? Але термін пройшов, і жити з ним в Україні, пересуватися? Ні, вони можуть його використовувати в межах того терміну, коли він чинний. Це як будь-який документ, є термін дії документа. Якщо він вийшов, значить документ стає нечинним. Зрозуміло. А от, наприклад, якщо є люди, які важко переносять вакцинацію, але вони все ж таки зробили другий раз, чи буде їм важче третій раз перенести цю бустерну дозу? Ну, дивіться, кожна реакція організму є дуже індивідуальною, тобто переважно всі переносять легко, інколи може бути певний біль в руці, чи там, не знаю, можливо, легка температура, але, знову ж таки, це індивідуальні реакції організму, переважно як таких якихось побічних реакцій не спостерігається, знову ж таки. Але ще тут важливо таке питання, що, власне, бустерну дозу рекомендують робити МРНК-вакцинами Pfizer або Moderna, тому що по дослідженнях якраз говорять, що ефективність вища. І виникає часто питання, яка ж вакцина буде відображена в бустерному сертифікаті. Тому що, наприклад, там люди хочуть, коли робили коронаваком, потім хочуть щеплюватися Pfizer-ом. Власне, буде відображена та вакцина, якою людина щепилась третій раз в документі. Ага. Тобто буде вільна Європа, правильно? Для тих людей, які хочуть подорожувати, але знають, що коронавак не діє там. Тому я б сказав, що це чуть-чуть... Лайфхак. Тепер треба думати, да, що обирати. А ось дивіться, бустерна – це тільки ось третя вважається, правильно, вакцинація? Чи можна, наприклад, я просто варіанти перебираю, щоб глядачам було нашим зрозуміліше, якщо людина жодного разу ще не вакцинувалася, чи може вона одразу вакцинуватися з цією бустерною, ну там, на певний період і все? Ні, дивіться, в нас ж є цикл щеплення, тобто є перша доза, і друга – це базовий повний курс вакцинації вважається, коли людина є повністю захищена. А чому введена додаткова бустерна доза? Тому що ефективність вакцини з певним часом згасає. І цей період якраз є від 6 до 9 місяців, коли рекомендується вводити бустерну дозу після повного циклу вакцинації. Тобто має пройти певна етапність, не можна щеплюватися одразу бустерною дозою. Тобто людина має спочатку повний курс вакцинації пройти, коли мине період 6-9 місяців після цього, рекомендується робити бустерну дозу. А чи не буде далі, що ще скоротять термін, тому що спочатку ми вбили дві вакцини собі, це там 270 днів, третя вакцина продовжується, але чи не скоротять, можливо, пізніше? Дивіться, ми ж орієнтуємося на ті рішення, які є міжнародні, а вони базуються на клінічних дослідженнях і в тому числі на появі нових варіантів коронавірусу. Тобто ви знаєте, що раніше був штам Дельта, зараз варіант Омікрон появився, який є більш інфекційним і більш розповсюдженим, ніж Дельта. І, власне, ми зараз очікуємо на лютий приріст захворюваності в рази, тобто зараз іде, власне, спалах новий черговий по захворюваності. А скажіть, чи є у вас якась статистика або, можливо, інформація про те, чи багато зараз, ну, у відсотковому, можливо, співвідношенні українці все ж таки роблять вже бустерну собі вакцину? Ну, в нас вже щеплено понад 200 тисяч людей бустерною дозою. Угу. В Україні. Ну, така непогана кількість людей. Я ще запитав би про 500 гривень за бустерну дозу. Нещодавно я прочитав в новинах, що буде давати за бустерну дозу 500 гривень. Це буде так само приходити в дію просто
вам прийшли ще грошики. Заходьте, забирайте, правильно чи як? Ну, власне, алгоритм планується той самий. Справді таке рішення обговорювалося на останньому засіданні селекторному і планується впровадження. Я думаю, що алгоритм буде той самий, як і по 1000 гривень по отриманню. Ага, слухайте, ну мені здається, у деяких людей, знаєте, спрацьовує не безпека здоров'я, а все ж таки ось ця фінансова можливість. А чи змогли б ви зараз сказати нашим телеглядачам, хтось починає панікувати, а хтось переживати, чи слід вакцину робити ще одну чи ні? Чи змогли б ви сказати, яка зараз ситуація, і пояснити нашим телеглядачам, що їм робити? Власне, вакцина на сьогодні – це єдиний інструмент, який справді захищає від коронавірусної хвороби і від важких наслідків госпіталізації. Це підтвердили дослідження, що помирають люди, які хворіють на ковід, які є саме невакцинованими. І це доказано вже статистикою. Але тут заперечу, що, власне, ми робили дослідження, що перша мотивація вакцинуватись – це саме захист від COVID-19, а не отримання фінансової винагороди. І це підтвердили дуже багато людей. А це приємно, що ми думаємо про своє здоров'я, а не про фінансовий стан. І дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Так, а я нагадаю, хто на сьогодні був. На сьогодні була Марія Каркевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації та цифровізації. Ще раз вам дякуємо. І вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, змогли вас здивувати. А ваша задача – просто завжди бути поруч разом з нами. А ще ми можемо здивуватися, якщо назбираємо величезну кількість вподобайок, яку ви нам поставите. Також не забувайте про ваші коментарі та дзвіночки. Ми на це чекаємо.